Зруйновані гідравлічні системи, системи керування та системи зв'язку. 12 грудня найбільший у Європі плавучий кран «Захарій» обстріляли окупанти у Херсоні. Про це розповів Суспільному технічний журналіст та інфраструктурний оглядач Павло Авдокушин. Каже, цю інформацію йому повідомили місцеві жителі. Вони ж надали відео. Прилетіли два дрони з російської сторони, вони зависли прямо над Захарієм, тобто це не був, як я зрозумів, якийсь випадковий обстріл, а вони керували вогонь саме по Захарію. Було кілька зроблено цих пострілів мінами, вони рвалися на сусідні ділянки, на сусідні судна, і після того, як три міни вже влучили у сам Захарій, то обстріл припинився і дрони полетіли. Там знаходився член команди, який один був, наче сторож. І при першому вибуху його було поранено. Він знаходився десь у каюті, і прямо через стінку каюти якийсь уламок міни прилетів, його було поранено в спину, але не дуже важко. Нагадаємо, плавучий кран «Захарій» залучали до будівництва Вандового мосту в Запоріжжі. По завершенні він мав повернутися до Туреччини, але у грудні 2021 року був відправлений на ремонт до Херсона, де й залишився на весь час окупації. Відходячи з міста, російські військові перебазували плавкран на лівий берег Дніпра. Там він і зазнав атаки.